Олаф Шольц знову заявив, що не погодиться передати ракети «Таурус» Україні. Цю систему озброєння не можна використовувати безконтрольно, вважає німецький канцлер. І пояснив, що його завдання, саме як канцлера, висловлюватися точно і не створювати жодних оманливих очікувань. Тому ця заява, за його словами, досить однозначна і чітка. Ну, а тим часом у Німеччині планують повернути обов'язкову військову службу. Призов до армії тут припинили 13 років тому, але зараз планують відновити. Коли саме, навіщо, які моделі розглядають німці? Більше розкаже Тетяна Логунова. Січень 2011-го. Юнаки вчаться ходити строєм та звикають до життя в казармах. Вони – останні призовники в сучасній історії Німеччини. Принаймні, так вважали 13 років тому. З одного боку, це честь бути в числі останніх призовників. Але з іншого боку, можна сказати, нам трохи не пощастило. У 2011-му уряд Ангели Меркель зупинив призов у лави Бундесверу та перейшов на контракт, щоб заощадити бюджетні гроші та зробити Збройні сили більш професійними, готовими до місій за кордоном. Армію скоротили на 65 тисяч осіб, і тоді цю реформу вважали успішною. Тепер, кажуть, то була велика помилка. Дебати про необхідність переглянути рішення уряду Ангели Меркель і повернути призов розпочали одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну, коли в Німеччині зрозуміли, безпекова ситуація в Європі та світі змінилася. І може так статися, що німцям доведеться захищати партнерів по НАТО або навіть себе. Хто буде це робити? Чи достатньо в країні військовиків? Дискусії тривали 2 роки. Ось, схоже, є перший результат. Німецькі ЗМІ стверджують, міністр оборони країни Борис Пісторіус планує відновити обов'язкову військову службу в армії. За даними тижневика «Держпігель», Пісторіус доручив фахівцям свого відомства розробити кілька моделей військової служби. Можливі варіанти мають бути готові до кінця березня. Визначити найкращий і затвердити його в парламенті міністр оборони хоче до наступних парламентських виборів. Вони, нагадаю, мають відбутися восени наступного року. Мета реформи – посилити армію та збільшити чисельність Збройних сил. Зараз в лавах Бундесверу служать 180 тисяч чоловіків та жінок. Для забезпечення обороноздатності треба, щоб їх було щонайменше 203 тисячі. Сам Пісторіус цю тему коментує обережно, але натякає, Німеччині доведеться адаптуватися до нових безпекових викликів. Тобто вийти із зони комфорту. Днями керівник оборонного відомства відвідав Норвегію та Швецію, які проводять призов, і ознайомився зі скандинавським досвідом. Ми повинні вчитися один в одного, і ми це робимо. Ось, наприклад, військова повинність. Тут, на кордоні Норвегії з Росією, стоять сторожові вежі. Я познайомився із 4 призовниками, які несуть в одній з них службу. Я вражений. Молоді люди служать місяцями, без телефонів та інтернету, без нагляду офіцерів. Утім, більш цікавим для Німеччини є не норвезький, а шведський досвід. Ця країна теж скасовувала, а потім повертала військовий обов'язок. Через те, що, як і в Німеччині, молоді люди не поспішали добровільно йти в армію. З 2017-го шведи знову призивають в армію. В середньому 10 тисяч людей на рік. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.